Вже у 2023 році Росія може напасти на Молдову. Про це заявив голова Молдовської служби безпеки Олександру Мустяце. Зауважив, що ризик російського вторгнення дуже високий і може реалізуватися у новому році. У Придністровському регіоні розташований найбільший склад боєприпасів у Європі. На думку очільника служби безпеки, Росія може використати його у гіпотетичному військовому протистоянні. Та додав, що Москва планує створити сухопутний коридор та з'єднатися з сепаратистськими угруповуваннями Придністров'я. Пізніше Служба безпеки та інформації Молдови надала коментар уточнення слів очільника. Мовляв, загроза вторгнення Росії залежить від розвитку подій на території України. Питання не в тому, чи здійснить Російська Федерація новий наступ у напрямку молдовської території, а в тому, коли це станеться. Чи то на початку року, у січні, лютому, чи то пізніше, у березні, квітні. Але судячи з наявної у нас інформації, Росія може піти далі, щоб створити коридор із Придністровським регіоном, який є територією Молдови. Тоді з ясністю можна буде сказати, що так, вони мають намір дійти сюди, з'єднатися. Це реальний і дуже високий ризик.